Саме головне – моліться. Якщо ви знаєте, що таке вервиця, то ви знаєте, що Богородиця скільки раз зверталася до світу і казала: «Бачите, оце моя зброя, бачите, оце моя драбина, яку я опускаю у чистилище, і від тієї душі можу витягнути до раю». Іменно вервицею. Це і молитва, це і сильна молитва. Це і молитва, от первиця, вона так, якби, знаєте, з'єднана, і тому вона говорить про як символ церкви, єдність. І ці, кожна молитва, кожен десяток, ми ж там десяток Богородиці Діво, і там Отче наш, і так далі. І вони якби з'єднані в одно ціле, так? Це є символ церкви, об'єднання вірних. Це є символічно, але воно має значення. Коли я до тої символіки є дотичний, коли я там в ньому маю участь, то я в ньому маю участь. Так, запитань більше немає.